Завжди носи з собою запасну пару шкарпеток, щоб не смердіти як бомж, коли приходиш до когось в гості. Подзвони своїй мамі і скажи, щоб покликала тата. Коли вони обидвоє будуть на телефоні, скажи їм, що ти їх любиш. Слухай нормальну музичку, не то гімно, яке показують по М1. Не будь циконом, зроби свої малі приємно ротом. А потім ще раз зроби її приємно, але вже не ротом. І не кажи, щоб робила приємно тобі, хай сама захоче. А тепер молитва. Дякую тобі, всемогутній Єгова, за те, що ми, твої свідки, живемо довго, навіть попри те, що свідки довго не живуть. Амінь.